Вітаю всіх, хто до нас приєднався. В ефірі телеканалу ЮА «Тернопіль новини» у студії Богдана Сарабун. 73-річна жінка, яку травмував тролейбус номер 11 на вулиці Бережанській в Тернополі, померла в лікарні. Про це повідомив головний лікар лікарні швидкої допомоги Ярослав Чайківський. Аварія трапилася о 9:30. Детальніше у сюжеті. Це вулиця Бережанська у Тернополі. Тут на зупинці тролейбус збив жінку. Як одна із версій, яку розглядає слідчі, це та версія, що жінка, вийшовши з тролейбуса, не встигла стати на тротуар. Тим часом водій рушав з місця, відповідно, вліво, і задньою частиною тролейбуса зацепив жінку, вона впала на землю, він, можливо, переїхав через неї, і, відповідно, вона ще отримала додаткові травми, вдарившись об землю, об асфальт головою. Головний лікар лікарні швидкої допомоги Ярослав Чайківський розповів, які травми отримала жінка та як їй надавали допомогу. Пацієнтка була доставлена, госпіталізована зразу ж в реанімаційне відділення, оскільки стан пацієнтки був важкий, можна сказати, критичний. Діагностовано за час перебування в реанімаційному відділенні у неї закрита черепно-мозгова травма, струс головного мозку, перелом кісток тазу, перелом відкритий правого стегна, лівої гомілки, ну і множинні садна на тілі. Проводилися реанімаційні та діагностичні міроприємства. Пацієнтки вдалося діагностувати, що з боку органів черевної порожнини ушкоджень не було, але в той же час щось говорило про крововтрату. Переломи відкриті кісток таза, стегна, гомілки вдалося за допомогою апаратів засинтезувати. Стабілізовано кінцівки, показники гемодинаміки, тобто тиск, пульс, серцебиття вдалося відновити і стабілізувати. Але не дивлячись на проводимі ці реанімаційні міроприємства, стан пацієнтки погіршувався. І через буквально 2 години перебування в реанімаційному відділенні пацієнтка померла. За словами Ярослава Чайківського, тіло жінки відправили на судову медичну експертизу. Зараз поліцейські шукають очевидців події та водіїв, які могли зафіксувати аварію на відеореєстратор. ДТП внесли в єдиний реєстр досудових розслідувань за другою частиною 286 статті Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особою, яка керує транспортним засобом, що спричинило смерть. Стаття передбачає позбавлення волі від 3 до 8 років з позбавленням водійських прав до 3 років. Наші кореспонденти намагаються отримати коментар від директора комунального підприємства «Тернопіль Електротранс» Андрія Мастюха. Більше про це дивіться о 19-й годині. Також відстежуйте новину на нашій сторінці у соцмережі Facebook «ЮА Тернопіль». У селі Прошова Тернопільського району техногенна комісія з надзвичайних ситуацій підраховує наслідки негоди. 22 червня близько 18-ї години дощовий паводок зруйнував там дорожнє покриття на вулиці Костьольній. Подробиці у сюжеті Анжели Шови. Ось так виглядає вулиця Костьольна після паводку. Ганна Гури, яка проживає на цій вулиці, розповідає. Бачите, що зробилося? Камінь вкрало, міст забрало, ми його витягнули вон. Бог знає звідки. О, то видно, доки вода. О, і понесло, і до сусідки, вон по її березі вода. Як паводок руйнував дорогу, бачила і сусідка Ганни Гурель Ірина Гайдай. Почали водити, чи аж чорне тако перевертати, і все позмилювало. Ну і що ж,
Текли вони, ті її труби, всі, водяна труба, то все воно аж бурлило. Аж на газову трубу вони вимолило зовсім, там перекопано було. Телефонні труби, телефонне пообривало. Староста села Прошова Ігор Прус показує місце у полі, де почала збиратися і звідки вода пішла на вулицю. Рок 70, грубий. Це я правильно ще? 30 метрів, бо там пишеться в квадрат. Отут збиралася вона 30, 40, 50 сантиметрів текла і тоді вже збиралася і текла по цій дорозі. Тут радикальні приймати міри для того, щоб ще такі, щоб дорогу не відновлювати, знову насипати, але щоб тут зробити якісь там чи ємкість, чи якісь блоки поставити, щоб вода поступово стікала, ні, раптово текла туди. Оце є земельні паї агрофірми «Медобори», і тут є приватизовані землі, то треба говорити з людьми. Місяць тому після першого паводку на вулиці Костюльна відремонтували 200 метрів дорожнього покриття. Зараз його знову треба відновлювати, каже керівник житлово-комунального господарства Великогаївської сільської ради Василь Гордій. В першу чергу треба знайти джерело накопичення такої великої кількості води і тоді вже приймати міри по витрачанню коштів, бо в іншому випадку немає сенсу витрачати кошти другий раз. За словами сільського голови Великогаївської об'єднаної територіальної громади Олега Кохмана, потрібно відновити близько 100 метрів дороги на вулиці Костюльна. Гроші виділять з резервного фонду. Минулого разу, коли сталася ця проблема, дійсно біда для даного села, ми зібрали зразу сесію, на сесії виділили 200 тисяч на ремонт даної вулиці. Працює техногенна наша комісія, прорахують збитки, буде доведено до сесії, і в нас є резервний фонд, з якого виділяється на такі проблемні питання. Анжела Шова, Юрій Багрій, новини. Слухання у справі вбивства 20-річного тернополянина Віталія Гнатишина заплановане сьогодні на 16-ту годину. У Тернопільському міськрайонному суді не відбулося. На суд не з'явився прокурор. Про це повідомила наш кореспондент Любов Гадомська. Зараз вона намагається отримати коментар у прокуратурі області. Юнака побили торік в ніч на 30 червня біля нічного клубу «Алюр» в Тернополі. Поліція затримала двох підозрюваних у скоєнні злочину – 24-річного Сергія Терендеха та 25-річного Володимира Біляшевича. Сергію Терендеху інкримінують дві статті Кримінального кодексу України – хуліганство, скоєне групою осіб, і умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть. Володимиру Біляшевичу інкримінують три статті – погроза вбивством, хуліганство із застосуванням вогнепальної зброї, носіння вогнепальної зброї без передбаченого законодавством дозволу. Володимир Біляшевич перебуває під домашнім арештом, Сергій Терендех знаходиться в Чортківському слідчому ізоляторі. На минулому судовому засіданні, яке відбулося 30 травня, підозрюваному вбивстві 10-річного Віталія Гнатишина Сергію Терендеху продовжили термін тримання під вартою на 2 місяці. Також на 2 місяці продовжили перебування під домашнім арештом іншому підозрюваному Володимиру Біляшевичу. Також суд тоді допитав ще одного експерта у справі – лікаря судово-медичної експертизи Олександра Росоловського. Центральна виборча комісія зареєструвала ще 4 кандидатів у народні депутати в одномандатних виборчих округах Тернопільщини. Про це сьогодні повідомив прес-секретар ЦВК Костянтин Хівренко. На 163-му виборчому окрузі балотується Тарас Пастух. Його висунула політична партія «Об'єднання «Самопоміч». 41 рік – народний депутат України, член політичної партії «Об'єднання «Самопоміч». На 164-му виборчому окрузі – Михайло Головко. Його висунула політична партія «Всеукраїнське об'єднання «Свобода». 36 років – народний депутат України, член політичної партії «Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Василь Купина – самовисуванець, 39 років, член політичної партії «Громадянська позиція». На 166-му виборчому окрузі балотується Степан Брацюнь, висунутий політичною партією «Конгрес українських націоналістів», 56 років, голова партії «Конгрес українських націоналістів».
Усього ЦВК зареєструвала 24 кандидати-мажоритарники від Тернопільщини. З них 13 – самовисуванці, 11 висунули політичні партії. У Тернопільській області сформовано 5 територіальних виборчих округів, 163-й з центром у Тернополі, 164-й у Збережжі, 165-й у Зборові, 166-й у Теребовлі та 167-й у Чорткові. Позачергові вибори народних депутатів України мають відбутися 21 липня. Це вся інформація на цю годину. Більше новин ви можете знайти на нашій сторінці у соцмережі Facebook.ua Тернопіль та одноіменному сайті. Наступний випуск дивіться вже о 19:00.